Вітання, друзі! Так і вирішив вам записати відео, але вночі вже. Зараз іду містом. Стідікама у мене немає, тому трошки буде відео трястися. Бачите, під ногами сніг. Вже, думаю, сантиметрів 5 точно є. Знімаю на камерінгу, тому що вона менше займає пам'яті і менше грузиться туди, так, тому що в принципі тут температура така низька, хоча пишеться мінус 1, але я думаю, що менше. Час від часу буду притирати камеру. Первинно у мене працює шагомір, тому можливо програма буде глючити, але поки що все нормально. Сьогодні майже цілий день час від часу. Був сніг. Тут у нас Троїцька церква. Ой, вибачте. Але до неї не йтиму, тому що це трохи далі. Я йду зараз вулицю Сільською, виходжу на Троїцьку. Вулицю. Це у нас психіатрична лікарня колишня. Двоповерховий таке. Старий будинок. На відео може його фактично не видно, бо лікарня приїхала в інший заклад. Небо у нас повністю сіре.